ця подія, вона вкрай надзвичайна, і я говорю ці слова не просто так, бо працював 6 років у товаристві, яке є флагманом в молочному бізнесі. Це 100 воскобійники, я працював у Капельного Григорьовича заступником і безпосередньо приймав участь у тих всіх процесах і знаю, наскільки складно впроваджувати і розвивати молочне скотарство, будувати доїльні зали, будувати комплекси. І сьогодні я хочу сказати слова подяки і виразити свою повагу Івану Макеєвичу з того приводу, що вони, скажімо так, наважилися на цей крок, пройшли цей шлях. Це наважилися. Ну, я ж кажу так, як є, бо знаю, що це дуже складно і тут підтримки чекати не приходилося, а навпаки, вірніше, майже весь час стикаєшся з якимись проблемами. Але хочу переконати вас усіх, що це потрібно робити. Це дійсно правильний рух, це розвиток, це створення робочих місць, це, можливо, знову ж таки, надходження до місцевих бюджетів. І це перспективи наші, бо якщо ми хочемо працювати із європейським товариством, то ми маємо будувати такі доїльні зали, щоб конкурувати з ними, щоб мати можливість виготовляти дійсно якісну харчову продукцію.